Настане день, коли над Кримом знову майорітиме український прапор, і там знову буде можливо говорити, слухати і дивитись українською, кримсько-татарською та іншими мовами без заборон та загроз життю. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим привітали з Днем рідної мови. Там повідомили, що окупанти в Криму порушують право жителів півострова розмовляти рідною мовою і забороняють використовувати українську та кримсько-татарську мови на окупованій території. Окупаційна влада Криму фактично заборонила користуватись українською, знищує українські медіа, школи та інші навчальні заклади. Така ж ситуація з кримсько-татарською мовою. Маючи заяви та визначення окупаційної адміністрації про те, що вона є однією з офіційних мов, реальних можливостей використання мови та її розвитку на Кримському півострові немає. Про історію від її свідків. Учні Київської школи номер 90 поспілкувалися з тими, хто на власні очі бачив російську окупацію та бореться з загарбником щодня. Молодь цікавлять подробиці російського вторгнення і як це було зсередини. Оскільки тоді, в 2014-му, їм було всього по 8-9 років. За всіма міжнародними стандартами це були бандити. Терористи, бандити, тому пірати, тому що озброєна людина, яка не має розпізнавальних знаків належності до держави, свого статусу, це бандит. А російські війська заходили саме так, жодного знаку, жодних номерів. Найбільше учнів цікавить, як уберегти Крим від зазіхань після звільнення. Все починається з забезпечення прав корінного народу, пояснює Рефат Чубаров. Автономія 91-го року, каже, була компромісом з Росією і фактично російським анклавом. Тепер задача України – створити умови для сталого розвитку кримських татар та українців після звільнення Криму. І тому за 23 роки ми мали всього там декілька шкіл українською мовою. За 23 роки на 500 тисяч етнічних українців Криму. І ми мали лише 14 кримсько-татарських шкіл. І ми практично були там безправні з точки зору можливості впливати на кримську ситуацію. Що етнічні українці, що кримські татари. Ми говоримо тепер, ми говоримо завжди про національну територіальну автономію у складі української незалежної держави. У Харкові СБУ затримала агента ГРУ Генштабу Російської Федерації, який намагався отримати документацію на український танк «Оплот». Для цього затриманий намагався залучити співробітника Харківського державного підприємства, яке розробляло цей танк. Як зазначили у спецслужбі, зрадника затримали на гарячому, коли він мав отримати повний комплект технічної документації. Чоловіку повідомлено про підозру у державній зраді. Підтримати кримсько-татарську мову можна вже сьогодні. Дитячий телеканал «Ляле» відтепер на Патреоні. Щоб нас знайти, заходь на сайт patreon.com. У пошуковому вікні набирайте телеканал «Ляле» і натискайте на нашу іконку. Після цього сайт запропонує приєднатися і вибрати рівень членства. Жертвуючи гроші, ви визначаєте рівень спорідненості з нами. Перший – наречений і наречена. Вибравши його, ви жертвуєте $5. Другий – дядько-тітка. У цьому випадку сайт запропонує пожертвувати $10. $20 можна пожертвувати, вибравши рівень «брат». Вибравши рівень «батьки», ви жертвуєте $50. Рівень «бабуся-дідусь» – це підтримка в $100. $200 можна пожертвувати, вибравши рівень «ата». Це перекладається як «предок». Після сайт вам запропонує авторизуватися. Це можна зробити і через електронну пошту або Facebook. І все. Залишилося лише перерахувати гроші. Станьте нашим патроном. Підтримайте нашу боротьбу за повернення Криму та мову його корінного населення. Це робиться для того, щоб маленькі кримські татари не забули своєї мови, а навпаки, в комфортних умовах своїх гаджетів мали нагоду подивитись улюблені мультфільми, які для них дублюють кримсько-татарською мовою професійні актори, співаки, громадські діячі та політики. Не володіє кримсько-татарською, на жаль, молодь та діти.
Тому, дивлячись телеканал, ми можемо завжди